Hi, dear! Рада вас вітати на уроці англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми продовжуємо серію уроків, цикл уроків за темою сьомою School – школа. Lesson 4 – урок четвертий. Працюємо сьогодні на сторінках 102-103. Be ready! Будь готовий! Відкриваємо підручничок на своїй сторінці 102-й. І працюємо разом! Поїхали! Вправа перша. Listen, point and repeat. Послухай, покажи та повтори. Давай сьогодні з тобою продовжуємо вчити слова, які стосуються нашого шкільного життя. Але перед тим, як вивчити нові слова, давай повторимо з тобою ті, які ми вже вчили. Ми з тобою вже знаємо слова a pen, a pencil, a book, a ruler, a copybook, a pencil box, a rubber, a school bag. Сьогодні ж ми вивчимо слова, які є частиною нашої класної кімнати. Давайте з тобою прослухаємо їх і повторимо за диктором спершу. Listen and repeat. A board, a desk, a window, a door. Listen and point. Вкажи. A desk. A window, a board, a door. A door, так. A board, дошка. A board, дошка. A desk, парта. A desk, парта. A window, вікно. A window, вікно. A door, двері. A door, двері. It's a board, це дошка. It's a desk, це парта. It's a window, це вікно. It's a door, двері. Board, desk, window, door. Repeat after me. A board, a desk, a window, a door. Okay. Exercise 2. Talk with a friend. Поговори з другом. What's this? Що це? It's a desk. Це парта. What color is it? Якого вона кольору? It's green. Вона зеленого кольору. Is it little? Вона маленька? No, it isn't. It's big. Вона велика. Давай з тобою поговоримо тепер про останні речі, які є у нашій класній кімнаті. Ну, наприклад, давай з тобою поговоримо про board, про дошку. What's this? It's a board. Це дошка. What color is it? Якого вона кольору? It's white. Білого. Is it big? Вона велика? Yes, it is. Так, вона велика. It's big. What's this? Що це? It's a window. Це вікно. What color is it? Якого кольору вікно? It's white. Білого кольору. Is it big? Велике воно? Yes. It is. Ну, звичайно, в класній кімнаті у нас все велике. What's this? Що це? It's a door. Це двері. What color is it? Якого кольору двері? It's gray. Сірого. Is it little? Маленькі двері? Yes. It is. Так, якщо маленькі в нашій кімнаті двері, no, it isn't, якщо великі. У нашій класній кімнаті no, it isn't, it's big. Двері теж великі. Переходимо до наступної вправи, вправи третій на сторінці 103. Read and clap. Прочитай, плескаючи в долоні. A dog, a dog, a dog. A frog, frog, frog. A dog and a frog. A dog and a frog. A dog and a frog on a log. Log – деревиняка ось ця. A dog – песик. A frog – жабка. A dog, dog, dog. Повторюй за мною, плескаючи в долоні. Кожен раз, як ти називаєш слово a dog, dog, dog. A frog, frog, frog.
A dog and a frog. A dog and a frog on a log. Окей, that's right. Повтори ще раз самостійно. Прочитай та проплескай в долоні. Exercise 4. Point the odd one out. Вкажи зайве. Перше. Предмети, які починаються на літеру P. A pen, a book, a pencil case, a pencil box. Окей, зайве буде a book, тому що слово книга не починається з літери P, звука P. The letter R, sound R. A ruler, a rubber, a board, red. Звичайно, дошка у нас зайва, тому що дошка не починається з літери R, звука R. Ми тим часом переходимо до нашого робочого зошиту. Перша вправа – true or false. Так чи ні? Давай з тобою зараз рахувати. Отже, написано, що у нас два вікна. Two windows, так, намальовано. Це неправда, адже у нас вікно лише одне, праворуч. Так, desks, nine desks, 9 парт. Давай порахуємо, скільки у нас парт. One, two, three, four, five, six. Також, мабуть, неправильно. False, також неправильно, адже парт у нас менше. Отже, це false. Далі, друге, третє, two boards, дві дошки. No, false, дошка одна у нас. Так, one door, одні двері, це правда, that's true. Це вже чиста правда, що двері у нас одні лише. Так, і чотири портфелі. One, two, three. I can see three bags. Я бачу не чотири, а три лише портфелі. Можливо, я чогось не добачаю. Порахуй ще раз, звичайно. Ну, здається, що тут false також. Вправа друга. Look and color. Подивись, розфарбуй. Перший олівець. Red має бути. Червоний. Другий олівець. Yellow. Жовтий. Третій олівець. Blue. Синій. Четвертий. Black. Чорний. П'ятий. Brown, коричневий, шостий, green, зелений, сьомий, orange, помаранчевий, восьмий, grey, сірий, дев'ятий, pink, рожевий. So, look and color. Розфарбуй олівчики. Вправа третя. Color and read. Замалюй і прочитай. І так. A dog on a log. A dog on a log. Давай з тобою виділимо, аби прочитати. Отже, a dog on, виділяємо, так? On a log. Так, a dog on a log. Песик на поліні сидить. Угу, так, a frog, наступний вираз, ілюструє. Що у нас? A frog on a log. Жабеня на поліні також сидить. A dog on a log. Песик на поліні. A frog on a log. Жабка на поліні. Вправа четверта. Look, read and write. Подивись, прочитай, напиши. Перепиши на рядочок вираз. It is a. І слово desk. Парта. It is a desk. Давай з тобою подивимося, як пишеться це слово. Desk. Desk. D-E-S-K. Desk. It is a desk. Сьогодні на уроці ми вивчили нові слова. Board. A board. Дошка. A desk. A desk. Парта. A window. A window. Вікно. A door, двері. That's all for today. На сьогодні це все. Thank you for your attention. Зустрінемося у наступному уроці. Goodbye, see you.